обращались у властей потребовать осветления. И плюс 4 столба декоративных. Будут по тротуару дорожки идти освещать вечером памятник Небесной Сотни и Каменный Крест. Вы понял? Все. И обязались перед мэрией, что будем проводить это в субботу. Звичайно, якби тут планувалася церква, да, це було б зовсім інше. Обговорення це зовсім інше. Чого немає, слава Богу. Я йшла з мислю, що ні, не треба, наша земля, а наша Україна. А сьогодні я думаю, чому? А культурить, яка різниця, хто це робить? Пускай люди займаються і дійсно тут буде порядок. Вони в своєму більшості вже громадяни України. Давайте з цієї сторони подивимося. Якщо людське відношення друг до другу, тому...